Миша, Миша. Миша. І розпись, якщо можна. Я не вмію. Що відчуваєте? Радість відчувається, тремор такий іде по тілу, що навіть сказати на перший день, коли казали, що наші тут, ми навіть не повірили, що їде, що сигнали візді всюди. Не вірилося, навіть зараз. Вони не мають чого передати, кажу, як фотку бачимо, то сльози градом йдуть. Ми дуже вдячні нашим хлопцям тут. Низький буклін їхнім батькам за це. Нас дуже зустрічали, ми дуже раді від того, що нас чекали. Тут зосталося тільки для того, щоб зустріти всіх наших хлопців. І все, що я тут перетерпіла, це ніщо. В зрівнянні з цим щастям, радістю, навіть мій день народження не таке свято, як оцей день. Олег, камеру ось так приверні. Ура, молодці. І в мене вже 3 доби болить серце від щастя і від радості, тому що ми довго чекали. Ми настільки щасливі, ми настільки ждали. Це вже перемога, велика перемога. Хто мотивований? Вступайте до лав Збройних сил України, партизанів. Можна розповісти? Дай тобі, Боже, здоров'ячка. Бережіться. Ви знаєте, оце волонтер. Волонтер з великої лі. Ще не все так гладко, як нам казалось би. Ще вони засіли. Засіли ще в деяких будинках, засіли ще колаборанти. Тому ми повинні ще працювати, працювати, працювати. І повністю їх вигнати з усієї України. Я все розумію, я теж під світом тому сиділи. Я ж десь. Сиділи тут, в Херсоні, партизанили. Було дуже важко, і морально дуже важко було, і взагалі фізично було дуже важко збирати інформацію, здавати місце знаходження їхнє, бо дуже все контролювалося цими орками, все перевірялося, мобільні телефони перевірялися. Мені просто, я не можу сказати, Божа милість, мені повезло, що мене ніде не спіймали, мене і обшукували. І накрилося і все навчання. Все повиїжджали. Бо тут на площі наші хлопці з'явилися, і вже дійсно такий настрій з'явився, і спокій такий, знаєте, як гора така, камінь такий з плеч впав, і все, свобода, нарешті. Сидів тут і вірив до останнього в нашу перемогу. Дякую всім. Ми не можемо. Как не говорили, что не будет, все это Россия, мы всегда говорили, мы верили в наших ребят. До последнего. Как до последнего, да. Как не доказывали, мы знали, что наши солдаты – это сила. Они идут именно за свой народ, за свою родину, а не чтобы что-то украсть, как эти пришли, начудили. Слава Украине! Слава Украине! Героям слава!